І щойно стало відомо, хто ж вніс 9 мільйонів застави за колишнього розвідника Романа Червінського. Як ви думаєте, хто це? Це колишній президент України Петро Порошенко. Себе на сторінці у Фейсбуці, я попрошу вивести цей допис, він написав, що вніс заставу в 9 мільйонів гривень і зазначив, що не зміг чекати, тому вніс гроші ще вранці. Ось отак от.